Уже на цьому тижні відбудеться старт біатлонного сезону 2024-2025. В цьому відео дізнаємось склад української чоловічої та жіночої команди на перший етап Кубка світа у Кунті-Алахті. За підсумками минулого сезону, чоловіча збірна втратила одну квоту в особистих гонках. А в заявку від України потрапили Дмитро Підручний, Богдан Цимбал, Віталій Манзин, Антон Дудченко та Артем Тищенко. І вчора оголосили склад жіночої збірної. Це Христина Дмитренко, Юлія Джима, Олена Городна, Олександра Моркушина, Анастасія Моркушина та Анна Кривонос.